Я прийшла на фестиваль популярніший. Сьогодні виступає Софія Ротару. Я дам фори всім. А я, між прочим, зі своїм мікрофоном, Валерочка, я тобі розкажу, чому. Тому що мені Аль Кравчук сказав, що ці звукачі всі, шарашкіна контора, понабирають по об'явленням, портять потім зв'язкам виступлення. Да, узнали, потім сфоткаємося, потім. Вже поклонники. Це взагалі, дівчатки, заходимо. Хапуга Лариса Сергеївна, хай. Лянь, всі на мене, посмотри. Пошла, це всі на мене, всі на мене, всі. Здрасте, на хапугу, на мейнстейджі. На мейнстейджі, да, хапуга буде. Все, йдемте, друзі, йдемо. Так, дівчатки, про що треба заспівати хапугі Ларисі Сергеївні, щоб ви приходили на мої концерти? От. Це з вашої харизми, без різниці, о чому петь, ми в будь-якому випадку прийдемо. Дівчатки, здрасте. Какая красивая. Посмотрите, какая... Вы на меня пришли, да? Да. Давайте, раз, два, три, мою песню. Раз, два, три. Раз, два, три. Я до речи потеряла. Вот я пишу зарахіт. Я хапуга Лариса Сергеевна, пишу зарахіт. И чтобы он был популярный, про что его треба писать? Сейчас модно. Наркота, тёлочки и побольше жоп в кадре. Все. Я готова, я на все. Вот... Наркота, тёлочки, побольше жоп. Да. Это мои первые поклонники, да? Да. Создаем фан-клуб хапуги Ларисы Сергеевны в Инстаграме. Я тебя пропиарю. Нюхай и пацанов. Да, все, девочки, сошлись на этом. Ну, в этом году я на разогреве у Ротару, я сейчас пробьюсь. Так мы, ну, как бы. В следующем году я хедлайнер, мейнстедж. Я буду на мейнстедж. А мы еще ради вас и взяли билет на следующий Давайте год. Мою песню все вместе. Раз, Давай. Два, три. Выпишите VIP на хедлайн. Я могу только справку. Ла-ла-ла. А ваша яка? А що тобі більше всього подобається в цій пісні? Ну, дівчата, потанцовочка. І на кого ти сюди прийшов? Смотрите, я прийшов сюди чисто потусити, віддохнути, ні на кого. Чисто посмотреть, що тут відбувається. Ну, це чисто для чила. Тобто є пісні, які... Для кого? Для чила. Ну, тобто почили, віддохнути. Це ніхто такий. Це движення, розумієте? Чил. Це, ну, секта яка там. Какая секта, ви що гоните? Это... Партія, партія, чил. Это не партія, нет. Чилить – это отдыхать, как бы, тусоваться. А, понимать. Це сленг, конечно, сленг. Чил – це танц... Валера, включаем слово чил в песню. Мы чилим, да? Мы чилим, отдыхаем, как бы, туда. Любовь – это 120% хит. Да. Про любовь пиши. Про любовь. Да. Хапуга Лариса Сергеевна, последний раз. Последний раз на фестивале по эту сторону баррикад. В следующем году я вот там на сцене, как звезда. А все тут толкутся с алкоголем. Все, я тебе сказала. Знаешь, невозможно. Я пока дождусь эту Софию Ротару, так я постарею. Я пропущу самый пик своей карьеры. Валера, давай бегом пока на кураже. Пока мы знаем, про что писать песню. Давай быстро на студию, погнали. Давайте, девочки, быстренько. Я скоро... Запомнить хапуга Лариса Сергеевна. Запомніть эту фамилию, я буду легендой. Хапуга, наша зрітна смуга. А, то политический лозунг. Надо новое что-то придумать, Валера. Я хижа, бесстыжа, женщина броня. Все депутаты лягают предо мною в штабеля, а министры, як равлики, текут, коли я в подпин! Одной рукой я обхапужила тебя, другой кидаю тобі лінк. Дзвоним, знаєш, кому? Помниш Антоніну Михайловну, которая в мене замбухгалтера була? Так це її син, він кліпи знімає, ти поняв? Там Ірини Білик, от это всім. Синочок, це Лариса Сергеевна Хапуга, ти поняв? А куди кричать? Я повисила мамку твою, вона тепер замдиректора завода. Юрка, ти малий був, я пам'ятаю, такий пісню лазерований, бігав під стол. Ти от завжди з чувством юмора був, Юра. Лариса Сергеевна ж не просто так дзвонить, ти ж розумієш. Ладно, в общем, давай ближе к делу. Полякова, Вакарчук, Притула, господи, я только ленива свинья не пішла в політику. Чув, да? А не позанимали все мої міста. Я знаю, що ти много берешь денег. Деньги – это не проблема, ти ж прекрасно розумієш. Мне надо, щоб ти мені кліп сняв. І щоб Ірина Білик умилась. Мне надо, щоб сильно хорошо. Понятно, да?
И вот это... Да. Мы начинаем с лирической ноты. И я сижу просто простая христианка в селе. Да? Значит, дивися, я бігу по полю, його зустрічаю. Це тільки половина першого куплета. Ти собі счетчик включив? І ми з ним починаємо танець любви. Как будто ми два павліна, у нас пер'я такі здорові, щоб Полякова обзавідувалась, розумієш? Треба пару зірок в кадр. Куча негрів з опахалами. Я так люблю цих накачаних негрів. Це взагалі Юра. Верка Сердючка поет слева. Камалія поет справа. Ні, Камалію не треба, з нею проблем буде, мабуть. Я хапуга, злітна смуга, Кім Чен Ын, моя подруга. Ти розумієш, там реп йде, серйозний. Ну, як молодь любить от це ваші. Фараон. Розрив повніший. І в кінці я хочу, я не знаю, як ти договоришся, Юра, але ти договоришся з Зеленським. І він сидить отак на камеру, крупним планом. Хочу, щоб камера брала отак, знаєш, типу, щоб лицо. І він отак робить, так. Подсчитай, пожалуйста, мне бюджетик, сейчас в голове я подожду, давай. Ну, слухай, ну, тысяч, ну, 30 долларов, я думаю. Ладно, хорошо, допустим, это уберем, звезд уберем. Сколько бы звезд будет, без звезд? Ну, 20. Долларов? Вот я думала, гривен, чи что? Юра, и это уже со скидкой? Ну да, конечно, со скидкой. Вообще без проблем, я завтра созвончик, я тебе найду деньги. Я просто хотела спитать, а сколько митофан вот это стоит? Знаешь, бумажки блестящие летят. Ну, по-моему, десь, ну, баксов 100. 100 долларов? Да. Нам хватит только на митофан. Да, на созвончике, мой-мой-мой, все, Мики, пока. Ага, мой-мой, все, да, все, пока, да. Гамно, спекулянт Валера, 20 тысяч долларов. И это без Зеленского в кадре. Все, не хочу. Фу, Валера, ты знаешь, я считаю, что пока у женщины есть красное платье, она сможет заработать себе на любой клип в этом мире. Від сліз радості до сліз провожання нашого нещасного Олега Петровича. В цей нещасний день він був грозою кривого... Ніхто не помер? Це не помінки, да? Не... Да. У нас сьогодні день рождення. 30 лет не так уж много. Ну і що, що позаді? А вгадайте, а хто до нас прийшов на свято? А хто? А? Сину, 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 ангел мій. Селфі, це селфі, да? Да, в декрет кинете мені в старам. Я сучасна жінка. Так, на цю листичку позорюсь. Я хапуга, злітна смуга, Кім Чен Ын моя подруга. Руки вгору, йде месія, обхапужу враз Росію. Трамп як дівчинка орал, ну все, мала, тужи мангал. Там, де я перша, ти завжди друга. Називай мене хайпуга! Так, ага. А скільки? Тут тільки 30 доларів. Ну, як договорились? Ну, ми договорились на 100. Славічок, так. То по курсу 2004 року. Валера, це він мене взяв ще. То як з ними договорювався? 20 доларів, та мені тут 30, господи. Та мені тут на метафан даже не хватить, на кліп. Так, Валера, все, я психанула. Звоним в Мозги Ентертеймент. Хай дають гроші нам на кліп, тому що ну, не може пропадати таке геніальне творіння. Вас хвилює хапуга Лариса Сергіївна. Я б хотіла поговорити з Потапом або з кимось із руководства, щоб записати кліп. За ваш рахунок бажано. Це офіс і Потапа тут немає і дуже рідко буває. Електронна адреса на вашому сайті. Я знаю, я писав. Ну, от, будь ласка, туди пишіть. Я туди вже і слала і трек, і все, і свої слова, і який кліп я хочу, все написала. Подивіться, я не знаю, чим вам допомогти. Вас по об'явленню на роботу взяли? Да, по об'явленню. Ну, воно так і понятно, понабирають по об'явленню. Все, дівчинка, ладно, я Потапа номер знайду, щастя, здоров'я. Так, звичайно, шукаю. Усе найкраще. Нікітін, ну, я даже не знаю. Він ту свою Горбачову випустив люди, ти ж посорисько просто. Алло? Дайте, будь ласка, трубку Нікітіну або комусь із руководства. Із руководства. Доброго дня. А що вас цікаво, скажіть, будь ласка? А це знову ви чи вже хтось із руководства?
Представтеся, будь ласка. Хапуга Лариса Сергіївна, кандидат в президенти, тепер шоу-вумен. Минулого скликання. Так, в мене не вийшло. Тепер записую пісню, і я б хотіла, щоб ваша контора за ваші гроші зняла мені кліп. Ви називаєте нас конторою, щоб ми знімали за... Ні. Не, як івент, я просто не можу... То слово не помню. Можливо, не туди дзвоните? Мама Мія Інтертеймент, правильно? Ні, Мама Мія, це не тут. Ой, Боже, то є піца, вибачте, я також заказувала, вибачте. У мене є вигідне предложення для вас. Я вас розкручу. Ви станете популярними, просто така звізда, як я, вона на дорогі не валяється. Ви поймете це, коли я почну сотрудничати з Потапом просто. Ну, я розумію, дуже хороший хіт, але насправді я вам довгомусі не буду. Алло, доброго дня. Здравствуйте. Це Талант, івент-агентство Талант. Так, вас слухаю. Хотіли запропонувати вам мою нову пісню і совмісно зняти кліп. Що скажете? Було б з Могилєвською, було б взагалі круто, а вже... Можете нам вислати либо пісню, допустимо, на Телеграм, к примеру, сюди, я її знищу. Вже лично вам на Телеграм на цей номер? Так. Все, зараз я свої діла закончу, або сьогодні ввечері, або завтра я вам пришлю. Добре, от це розговор. Дякую, да. От це розговор. А кажуть, Могилєвська, де пропала? Чи вона робить зв'язок? От це розговор. Нормальний чоловік, розуміє, що треба їм для їх організації. Все. Валера, отправляем трек.